Сьогодні у місті Хуст відбулося нагородження учасників міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Це не просто гра, а ціла комплексна система національно-патріотичного виховання учнівської молоді в Україні. Але для нас, для дорослих і для влади надзвичайно важливе патріотичне виховання нашої молоді. Мені надзвичайно приємно, я хочу подякувати військовим, подякувати голові центру комплектації Зубату Василю Сергійовичу, що він зумів долучитися до цього свята, і ми провели сьогодні дуже-дуже гарний день. Тут у нас є наші прикордонники, які також демонструють дуже хорошу військову вивучку для наших дітей. У зв'язку з карантином, а пізніше з початком воєнних дій, гра «Джура» була призупинена. Цього року ми вирішили відновити таку прекрасну патріотичну традицію вишкіл дітей, юнаків та юнок. Гра відбувається у різних конкурсах. Кожен конкурс готує спочатку заклад освіти, відбираючи найкращих представників школи, учнів та учениць, і потім представляє на міському етапі у різних змаганнях. У змаганнях брали участь 40 роїв команд. Це понад 320 учнів різної вікової категорії. Надзвичайно приємно бути переможцями, достойна гра, достойно змагалися всі команди, показували свої вміння, навики, ми приклали всі зусилля для перемоги. Перше місце у середній віковій групі виборов «Рій Соколи» Хуського ліцею номер 3, а перше місце у старшій віковій групі «Рій Побратими» Хуської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4. Наразі такі виховні заходи є дуже важливими для молоді, адже тільки серйозні та відповідальні військові можуть захищати свою батьківщину.